Дві спроби тютюнової контрабанди днями припинили прикордонники Мукачівського загону. Загалом охоронці Держрубежу не допустили незаконне переміщення майже 4 тисяч пачок сигарет. На українсько-румунській ділянці кордону у ході перевірки оперативної інформації про можливу протиправну діяльність прикордонний наряд відділення Великий Бичків виявив на береговій відмілині річки Тиса пакунки, у яких містилися 3250 пачок безакцизних сигарет. Ще 470 пачок сигарет виявили прикордонники спільно з працівниками митниці у пункті пропуску Косино. Потай перемістити через кордон тютюнові вироби намагалася наша 24-річна співвітчизниця. Прямуючи до Угорщини, українка запакувала сигаретами паливний бак автівки, а також сховки, розташовані під декоративною обшивкою салону та під задніми сидіннями. Сигарети угори-контрабандистки вилучили разом із автівкою. Сума оцінки тютюнових виробів наразі встановлюється. Вилучене авто оцінили у 146 тисяч гривень.